Загальні бойові втрати противника з 24 лютого по 6 жовтня орієнтовно склали. Особового складу близько 61 330 осіб ліквідовано, танків 2449, бойових броньованих машин 5064, артилерійських систем 1 424 одиниці, РСЗВ, 344. Засобів ППО 177, літаків 266, гелікоптерів 232, автомобільної техніки та автоцистерн. 3854 одиниці, кораблів катерів 15, БПЛА оперативно-тактичного рівня 1047. крилатих ракет 246, спеціальної техніки 134. Найбільших втрат противник зазнав на Краматорському, Авдіївському та Криворізькому напрямках.